Люди, взагалі, більшість роликів на цьому каналі я планую робити негативною критикою, через що частина з вас вирішить, що я просто скиглю. Життя складне, ми всі помремо, ми нічого не можемо зробити. Але критика – це просто експертна оцінка. Не найкраще, що ми можемо отримати в житті, але вже що маємо. І цей ролик буде позитивною критикою. І тут почалося! В кінці листопада з'явилася новина, що AlphaFold 2, невимережа, що є частиною проєкту DeepMind гуглівського, вирішила, як самі вони написали, 50-річне завдання із передбачення форми білків. Білки, як ви знаєте, складаються із ланцюжків амінокислот. І чомусь ця новина залишилася дуже недооціненою. Я не знаю чому. Точніше, у мене є стандартне пояснення. Завжди, коли відбувається щось незвичне, якесь диво, можна, не вигадуючи ніяких нових сутностей, просто пояснити все тим, що люди тупі. Чому якийсь Бог з кимось розмовляв у вигляді неопалимої купини? Тому що люди тупі. Чому в когось щось зцілилося таке, що не мало нібито зцілитися? Тому що люди тупі. Чому іншопланетяни когось забрали і проводили над ним досліди, а потім повернули? Тому що люди тупі. І, можливо, тому ця новина теж потонула в інфошумі. Але, можливо, це також тому, що у нас дуже мало фантазії, і ми не можемо самі без чиєїсь розумної допомоги уявити, що зміниться від тої чи іншої новини у світі. А зміниться доволі багато, тому що вирішення проблеми фолдингу білків дуже проривна річ. І я не стверджуватиму, що це відкриття століття, але це одна з найважливіших новин, якою ми закриваємо друге десятиріччя 21-го століття. І щоб краще зрозуміти, чому ця новина така важлива, подивіться ролик, посилання на який є в описі. Там відео від Protein Data Bank. В ньому дуже добре пояснено, як складаються і функціонують білки. І якщо ви вже його подивилися, то ви знаєте, що ланцюжки амінокислот, які синтезуються на рибосомах, складаються у остаточну 3D-структуру. І цю об'ємну форму досі нам передбачати було дуже складно. До речі, ви теж можете долучитися до складання білків. В описі я дам посилання на сайт Folding at Home. Там ви стягнете додаток, який можна встановити на комп'ютері. І в час, коли ваш процесор не завантажений, він виконуватиме обчислення форми білків для програми боротьби з однією із хвороб, які ви можете вибрати. До того ж, участь можна взяти навіть з телефона, тільки це трохи буде складніше. Є такий суперкомп'ютер Boeing. Це не такий суперкомп'ютер, як інший. Він складається із користувацьких комп'ютерів і телефонів. І зареєструвавшись в ньому, ви зможете виконувати обчислення білків для програми Rosetta Home. Це синонімічна до Folding at Home програма. І передбачати форму білків нам складно, тому що амінокислоти одна стосовно одної можуть займати різне положення і бути повернутими під різним кутом. І для того, щоб послідовно перебрати всі варіанти, які положення вони можуть зайняти одна відносно одної у довгому ланцюжку амінокислот, нам потрібно було дуже багато обчислювальної потужності. І самому білкові, якби він просто механічно перебирав всі варіанти, потрібно було б часу більше, ніж життя Всесвіту, щоб згорнутися у свою остаточну форму. Але ми знаємо, що білок у свою остаточну форму згортається за мілісекунди,
І з цього можна було надіятися, що можна знайти якусь формулу, яка дозволить швидше передбачати, швидше проводити обчислення. Ми не те, щоб знайшли таку формулу, але нейромережа стала хорошим наближенням такої формули, і AlphaFold 2 вміє передбачати, як складеться білок із ймовірністю вище 90%. Якщо ви звернули увагу, що AlphaFold 2, то так, була AlphaFold 1, і уже 2 роки тому, в грудні 2018-го, вона вміла передбачати також із 90% ймовірністю, але лише третину білків. It's okay though, because at least the code works. І вміти передбачати форму білків – це важливий прорив, тому що, можливо, ви чули про нанороботів або наномашини. І там іноді хтось сперечається, чи можливі вони в принципі, чи неможливі. Але, можливо, ви не в курсі, білки – це і є наномашини, і білки можуть оперувати об'єктами розміром від атома до великої молекули, теж білка, наприклад. І з допомогою білків ми можемо робити речі, які бачимо у фантастичних фільмах, тобто загоювати рани, чи відрощувати кінцівки, чи збирати якісь великі об'єкти, як сонячні панелі збиралися в фільмі «Перевага». Тільки єдине, що не збігається із фантастичними фільмами, не можна робити це так швидко, тому що для того, щоб білки працювали з такою високою швидкістю, потрібно дуже багато енергії. Під час роботи білки також виділяють тепло. І якщо вони щось робитимуть аж так швидко, то там просто розігріється все до 1000 градусів. І не просто білки розпадуться, а все перетвориться на плазму. Тобто електрони відірвуться від ядер атомів, і там не залишиться хімічних речовин складних, все перетвориться просто у плазму, тобто в газ із іонів і електронів. Але з допомогою білків ми можемо вирішувати дуже складні проблеми. Ми зможемо подолати старіння, подолати смерть, навчитися робити біороботів більш ефективних, ніж механічні роботи, чи інші речі. І для того, щоб уся ця фантастика стала можливою, окрім проблеми фолдингу білків, потрібно навчитися вирішувати завдання обчислення форми білка для кожного конкретного завдання, тобто, щоб білок виконував якусь операцію на молекулярному рівні, нам потрібно навчитися придумувати такі білки, які зможуть цю операцію ефективно виконувати. Це частково протилежне завдання, тобто після того, як ми знайдемо форму, знайдемо білок, який зможе робити те, що нам потрібно обчислити зворотнє, тобто обчислити, який саме ланцюжок амінокислот згорнеться в цю форму. І ще нам потрібно вирішити завдання, як продукувати ланцюжки амінокислот, котрі згорнуться у потрібну нам форму білку, в промисловому масштабі. Як зробити так, щоб ми могли потрібні нам ферменти, чи структурні білки, чи якісь інші білки, щоб ми змогли їх виготовляти тоннами, а краще сотнями тисяч тонн, чи, можливо, мільярдами тонн, це залежить уже від амбіцій нас як людства. Тобто є 3 проблеми білків, вирішення яких дасть нам, якщо хочете, білкове панування. Так само, як 3 проблеми із обробкою інформації складаються в розум, тобто в інтелект,
штучний чи не штучний. Насправді всі інтелекти штучні. Є три відносно окремі речі, які вам потрібно зібрати, щоб бути розумним. І ці три речі, здавалося б, розум – це лише обчислювальна потужність, але насправді ні. Так, вам потрібна обчислювальна потужність, щоб ефективно працювати із інформацією, але, власне, вам ще абсолютно необхідна ця адекватна інформація, тобто правильна інформація в достатньому об'ємі, і вам також потрібен адекватний метод. Якщо ви з правильною інформацією і на високій швидкості, але неправильно працюватимете, то ваші результати не будуть розумними, і іншопланетяни вас на свою вечірку не запросять. Так само і для застосування білків у всіх сферах людської діяльності нам потрібно уже вирішену проблему фолдингу вдосконалювати і також вирішити проблему дизайну і вирішити проблему масштабування, тобто білки такого типу з високою точністю продукувати у промислових масштабах. Білки можуть замінити взагалі всю медицину, точніше, медицина може просто зникнути, залишиться наука про білки, і це тому, що ми з вами білкова форма життя, майже всю роботу в наших організмах і взагалі у всіх відомих нам живих організмах майже всю роботу виконують білки. Вони прискорюють або проводять повністю хімічні реакції. Вони будують структурні частини. Це і каркас наших кісток, який заповнюється кальцієм, і каркас наших клітин, цитоскелет, у клітин теж є скелет, і наші сполучні тканини, наші рецептори, які діють як замки, до котрих підходить якийсь ключ, і сигнальні молекули, наші гормони, наші нейромедіатори. Фактично, без білків ніякого життя ми не можемо поки що собі уявити. Точніше, якщо ми його уявляємо, то ми або придумуємо для інших умов якісь аналоги білків, або придумуємо білки, які можуть працювати в цих інших умовах. Наприклад, при нижчій температурі чи при вищій, ніж ті температури, при яких існує життя на Землі. Але не лише наш організм, хоча ми дуже егоїстичні, майже все, що люди роблять для себе. І коли ми досліджуємо організми тварин, насправді це робиться для того, щоб краще зрозуміти свій організм, організм людський. Але ми можемо використовувати білки не лише для організмів. Можливо, ви чули таку ідею вирощувати будівлі як дерева, але швидше, як кістки. Ми можемо з допомогою білків швидко вирощувати дуже міцні стіни і каркасні споруди, або принаймні ми зможемо швидко їх друкувати. Тобто, уявіть собі гігантські 3D-принтери, які наносять масу із білками, і цю масу білки швидко з'єднують у легкий матеріал, але значно міцніший від сталі. А знаєте, що ще буває міцнішим від сталі? Костюм залізної людини. It's nanotech. You like it? Він не може складатися із мікроскопічних машин, тому що, як я вже сказав, все швидко нагріється і перетвориться у плазму. Але з білків можна скласти матеріал, який буде не тільки міцнішим від усіх металів, а навіть міцнішим за матеріал, з якого зараз виготовляють боліди Формули 1 і найдорожчі суперкари. Чому, якщо ми можемо будувати матеріал екзоскелетів з білку, чому нам не будувати гігантських роботів, які, наприклад, займатимуться тераформуванням
Марса, а далі і інших цікавих нам планет. І якщо ви слідкуєте за тим, які об'єкти я називаю, то зараз буде трохи фантастична ідея. Я можу уявити собі, як ми, колишні люди, в далекому майбутньому живемо у формі невеликого організму із всім цим нашим розумом і здатністю кінцівками оперувати, точно оперувати, це наша насправді найбільша відмінність від тваринного світу, хоча ми теж тварини, але ми так говоримо. Наша найбільша відмінність від інших тварин – те, що ми можемо з дуже високою точністю оперувати об'єктами невеликими. І я можу собі уявити, як ми із розумом і цією здатністю до точних операцій з об'єктами живемо у вигляді якогось постлюдського організму в більшому організмі, в організмі здатному витримувати різні зовнішні умови, наприклад, спуститися в атмосферу Сатурна чи Юпітера, може жити в космічному вакуумі, може вгризатися у ґрунт невеликих кам'янистих об'єктів, як наш Місяць чи об'єкти астероїдного поясу. І в цьому більшому організмі ми, як йов в черві кита, житимемо і пересуватимемося. Він не тільки поділятиме з нами ДНК, але і зберігатиме для нас інформацію і забезпечуватиме нас енергією. І, можливо, саме в такій формі колись, через сотні чи тисячі років, ми скажемо всього доброго і дякуємо за рибу і відпливемо із нашої планети, із нашої сонячної системи, розселятися по галактиці, розселяти розумне життя. Хоча ми не те, щоб розумні. Якби ми були розумним видом, то тепер, отримавши новину про те, що нейромережа впоралася із завданням, котре 50 років стояло перед вченими, насправді 60, тому що теоретичне передбачення, що можна вираховувати форму білка за послідовністю амінокислот у ньому, було зроблено в 60-му році, рівно 60 років тому. І от це завдання стояло перед вченими, але вирішили його нейромережі. Тобто це ще і прорив нейромереж. І якби ми були розумним видом, то бачачи такі успіхи нейромереж, ми б як розумний вид всі пішли б будувати заводи із виготовлення кристалів кремнію, заводи із виготовлення мікрочіпів, і з цих чіпів почали б збирати нові і нові суперкомп'ютери, на яких виконувати нейромережі і прискорювати технологічний прогрес, прискорювати наукове пізнання. І нам дуже пощастило, що уже коли ми ще перебуваємо на відносно початковому етапі побудови нейромереж, що нам стала доступною така складність, як фолдинг білків. Могло пощастити набагато пізніше, через десятки років. Тому наші перспективи чудові. Ми скоро почнемо трансформувати планету, трансформувати себе, трансформувати свої способи захоплення там Марсу, Венери і, можливо, перебудуємо організм так, щоб хтось міг полетіти до найближчих зірок. І в цьому всьому, що ми можемо зробити із собою, важливе те, що ми можемо менше турбуватися про те, що штучний інтелект візьме і в цьому нас замінить. Але схоже, що ми нерозумний вид, ми не тільки не можемо домовитися про те, щоб вкласти більше зусиль у ті галузі, які пропонують нам такі гігантські прориви, ми навіть не можемо оцінити, наскільки великим є цей прорив. Це применшує лише нас, і ми вкотре розуміємо, що ми маленькі піщинки у гігантському всесвіті.
Якщо вже ми такі маленькі піщинки розуму, то давайте будемо хоча б міцними. Розум – це чудово, але будьте злими до лестощів, коли хтось намагається перебільшити ваш інтелект, і будьте злими до спроб презентувати чийсь розум більшим, аніж він є.